Близько 1 мільйона 170 тисяч осіб, а це майже 3% громадян України, хворіють гепатитом С. Тільки з 2009 року в нашій державі розпочалась офіційна реєстрація хронічного гепатиту Б і С. До групи ризику захворювань потрапляє кожен другий українець, повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. 28 липня відбудеться баркемп, що присвячується Дню боротьби з гепатитом С. На цей баркемп запрошуються блогери, громадські діячі та, звісно, що лікарі. Ми запрошуємо всіх бажаючих долучитися до цієї проблематики. Кожен учасник може виступити з доповіддю, і блогери напишуть про це в своїх блогах, про проблематику і шляхи її вирішення. Всесвітній день боротьби з гепатитом ініціював Світовий альянс ще у 2008 році. В середньому кожна 12-та людина в світі є носієм вірусу гепатиту Б або С. Ця статистика перевищує показники за кількістю ВІЛ-інфікованих або хворих на рак. Проте рівень обізнаності людей про гепатит вкрай низький. Є два способи визначення гепатиту С. Це або ми визначаємо реакцію тіла людини на занурення в нього гепатиту С, коли виробляються антитіла. Це один спосіб діагностики. І другий спосіб діагностики – це так звана ПЛР-діагностика, полімеразні ланцюгові реакції, коли визначається не реакція організму, а коли визначається наявність самого вірусу в крові пацієнта. Для того, щоб було правильне, коректне лікування і якби призначення відповідно і пішло на користь людині, потрібно, щоб аналізи були достовірні. Найважливіше, щоб аналізи виконувалися переважно в тих лабораторіях, котрі оснащені найвисокотехнологічнішим обладнанням. Найбільшою проблемою, вважають доповідачі, є недостатнє фінансування медичних установ. Адже на боротьбу з недугою в місяць потрібно затратити близько 10 тисяч гривень. Працювати є над чим, працювати багато. На жаль, ще немає національної програми, але є надія, що вона буде по підтримці, бо дуже дороговартісне лікування. Недешево обходиться в Україні і саме обстеження на вірусний гепатит. Заплатити потрібно і за аналізи. 400 гривень – це коштує ціново. Якщо 50% знижка – це 200 гривень. Я думаю, що це серйозно. Людина, яка хвора або яка намагається лікуватися, в принципі, це не кожній людині треба, а кожного року вона повинна пройти хоча б раз цю діагностику по вірусному навантаженню. Ми випустили не лише такі направлення, які мають 50% знижку. Ми випустили ще, їх 5 тисяч по Україні, ще випустили 7 тисяч направлень, яких є 30% знижка, але перелік аналізів, які входять в то інше направлення, він в півтора рази більший. Захворювання починається поступово, протікає без симптомів і не проявляється тривалий час. Тому гепатит ще називають «ласкавий вбивця». Саме гепатит є основною причиною цирозу і раку печінки. Щоб уберегтись від гепатиту, варто щорічно проводити повну діагностику організму, радять фахівці.